Пляжі на Чорноморському узбережжі в Одеській області порожні. Ми зв'язалися телефоном із власницею приватного готелю Тетяною та запитали, чи наважився хтось цього сезону приймати відпочивальників. Сьогоднішній день така ситуація, яка говорить про те, що туристичного сезону в нашому районі немає і не буде. Це скоплення народу, тобто лишнє привлечення уваги з ненужної сторони, скажімо так. За її словами, пропущений туристичний сезон – збитки для неї особисто та всіх підприємців району, які влітку приймали відпочивальників. Жінка каже, 3 роки тому вона взяла кредит на розвиток бізнесу і повернути позику їй ніяк не вдається. У Хмельницькій туристичній агенції Олександра Лопатюка цього літа пропонують відпочинок в Україні. Цього року ми моря не можемо пропонувати, то ми пропонуємо Карпаття, пропонуємо Закарпаття, де можна теж покупатись, відпочити. Менеджерка агенції Леся Омельчук розповідає, куди цього літа їздять найчастіше. Це Кам'янець, Хутин, в нас є безкоштовна поїздка в Меджибіж для тимчасово переміщених. Тернопільські замки. Мандрівки, каже директор агенції, здорожчали, бо подорожчало пальне. Мабуть, десь на 50% тури здорожчали, оскільки пальне подорожчало досить суттєво. Але на сьогоднішній день хоча б воно є. За його словами, працювати складно, клієнтів поменшало відсотки на 80%. За тиждень в агенцію звертається приблизно 100 людей, але відпочивати люди хочуть і місцеві, і тимчасові жителі Хмельниччини. До нас звертаються люди, скажімо, і тимчасово переміщені, і досить часто звертаються люди, в яких рідні, близькі воюють. Я був здивований, коли дізнався, що в мене в салоні їдуть люди, яких рідні перебувають і в полоні. Вивозять дітей на відпочинки, на природу, оскільки природа – це найкращий психолог. Перезавантажити нервову систему. З таким запитом звертаються туристи в Хмельницький туристичний інформаційний центр, розповідає виконувачка обов'язків директора Анастасія Деліта. За її словами, найпопулярніші маршрути – Бакота, Кам'янець-Подільський, Маліївці, водоспад у Листі. Найчастіше ми пропонуємо екскурсії каньйонінг Поділля і стежками Поділля. Люди хочуть поїхати, відпочити, плюс покупатися. Тому ці екскурсії вони найбільш актуальні. Я можу сказати, що туризм збільшився. Іногородні, каже Анастасія, більше цікавляться безкоштовними екскурсіями містом. Проводиться екскурсія в центрі міста біля укриттів та бомбосховищ і тривалість такої екскурсії 1,5 години. Чи їздять жителі області на відпочинок за кордон та наскільки активно, офіційної статистики немає. Представники хмельницьких туристичних агенцій, які пропонують туристам поїздки на морські узбережжя за кордоном, на камеру спілкуватися не захотіли. Не на камеру, кажуть, поїхати з Хмельницького на морське узбережжя за кордон можна хіба що автобусом у Болгарію. До Єгипту чи Туреччини можна дістатися лише з території Польщі або Молдови. А щоби туди дістатися, це додаткові витрати. Тож клієнтів у рази поменшало. І їхній бізнес, якщо не на межі банкрутства, то у дуже скрутній ситуації. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.